станом на сьогодні всі заклади освіти працюють у звичайному очному режимі. І ось за інформацією про виявлених хворих учнів та вчителів, по місту серед освітян ми маємо 8 хворих вчителів. Серед них це є викладачі загальноосвітніх навчальних закладів та дошкільних навчальних закладів. Також хочу зазначити, що по місту станом на сьогодні хворіють і діти. Це учні закладів загальної середньої освіти в кількості 9 осіб. Проте, звісно, що з метою повноцінного функціонування закладів освіти якраз в червоній зоні всі працівники закладів освіти отримали щеплення або ж надали своєму керівникові довідку, в якій зазначені протипоказання від такого щеплення. Однак, ми маємо і наступну інформацію від керівників, в яких зазначено те, що по місту є троє відсторонених осіб. Це двоє працівників, які працюють поза шкіллю, і один працівник, який працює в закладі загальної середньої освіти. Серед класів, груп, які могли перебувати на самоізоляції або на дистанційній формі роботи, на сьогоднішній день по місту немає. Тобто всі заклади, ще раз повторюсь, працюють в повноцінному очному режимі. Проте за останні дні різко погіршилися погодні умови. Тому є тенденція, ось ми промоніторили відсоток відвідування по дитячим садочкам і по школам. І хочемо сказати, що відсоток відвідування став дещо нижчим, ніж це було за попередню неділю. З чим це може бути пов'язано? Ну, дійсно, розпочинається пік сезонних вірусних захворювань. Тому сьогодні, ось користуючись нагодою, я хочу звернутися до керівників закладів освіти і прошу організувати належні заходи, які будуть спрямовані на збереження та зміцнення здоров'я дітей. Також прошу провести необхідні профілактичні бесіди, які будуть спрямовані щодо захворюваності якраз на вірусні, інфекційні чи інші сезонні простудні захворювання. Щоденно по закладах ми моніторимо також температурний режим. І ось за цією інформацією, що ми маємо на сьогодні, по закладам дошкільної освіти температурний режим в групах від плюс 19 до плюс 24 градусів. Що стосується шкіл, то в класних кімнатах температура сягає плюс 18, плюс 20 градусів, що не суперечить вимогам санітарного регламенту. Тобто на сьогодні у всіх закладах створені комфортні теплі умови.